В Олександрійській вертолітній військовій частині вшановують загиблих воїнів-інтернаціоналістів. З 7 сотень бійців з Олександрійщини, що воювали в Афгані, 26 загинуло. Бортінженеру Павлу Тіщенко пощастило. Чоловік здійснив понад 4 сотні бойових вильотів і вижив. А от загибель вертольотників з братньої ескадрильї закарбувалась у його пам'яті назавжди. Коли перевозили зерно афганцям, і в один із мішків заложили міну, вертольот влетел, взорвался, погибли ребята. Мне один раз пришлось пролететь. Фост пробит был. Такие штук 5 пробоин было. Но, слава Богу, все обошлось благополучно. Пам'ять про загиблих в Афгані вертолітників вшановують хвилиною мовчання, покладанням квітів до меморіалів. В небі ж летить бойовий гвинтокрил. Нам не треба багато думати, що нам треба робити. Нам потрібно жити, нам потрібно працювати і нам потрібно пам'ятати історію. Власне, сьогодні такий день, коли потрібно пам'ятати. Воїни-афганці одні з перших стали на захист України у 2014-му. Вони готові і зараз дати відсіч ворогу і активно діляться бойовим досвідом з молоддю. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН.